З другої спроби до Ізраїлю таки відрядили наркобарона Амоса Довсільвера. Про це повідомила столична прокуратура. Нагадаю, він є засновником мережі поширення канабісу «Телеграс». 15 серпня йому вдалося втекти від працівників СБУ в аеропорту Бориспіль. В суботу його затримали в Умані, а напередодні відрядили літаком у супроводі українських силовиків до Ізраїлю. Крім нього, також арештували трьох спецслужбовців, яких підозрюють у змові з наркобароном.